Це Пашоті, океари – це ті самі KPI, тільки 30% зверху накинули, да, і можна не досягати. Океари – це не пластир, який можна приліпити будь-куди, і він буде працювати. Я чула таку думку, що бізнес-література, вона має бути маленька, тому що якщо дуже велика, то значить людина не робить бізнес, а пише книжки. Тут навіть фотки є людей, про яких розповідається. Всім привіт! Раді вітати вас на четвертій зустрічі книжкового клубу «Доу». Цього разу будемо обговорювати книжку «Міряй важливе. Океар. Проста ідея зростання в десятеро» Джона Дойера. Чому ця книжка крута? Бо ця людина в цій темі з 70-х років навчалась всередині Intel на внутрішніх курсах від засновника ідеї і потім продавала це Google, Facebook, YouTube та іншим відомим продуктам, яким ми з вами користуємось. І в ній можна прочитати, яким чином цей інструмент дозволив зростати в десятеро і більше, не випалюючи людей довкола, а ще й використовуючи їх внутрішню мотивацію. Запрошую вас ставити вподобайки під цим відео, як завжди, підписуватись, звісно, на канал, щоб не пропускати наступні випуски. Книжки у нас з собою, вони, як завжди, будуть розігруватись, ми про це розкажемо трохи пізніше. У нас є чудові гості також. Може, Віра, з тебе почнемо. Чому ти вважаєш, що цю книгу було б непогано прочитати? Тому що ця книга невелика. Віра Ткаченко відповідає за інженерію у МакПо як CTO. Працює в одній компанії 14 років з самого заснування. Малює картини маслом та намагається підстригти вербу у формі кулі у садку. Це дуже важливо, тому що я чула таку думку, що бізнес-література, вона має бути маленька, тому що якщо дуже велика, то значить людина не робить бізнес, а пише книжки. Угу. Вона невелика, її можна швидко прочитати, вона є цікавою, і вона дійсно про інструмент, який використовують великі компанії, які підходить. І якщо у вас троє людей, і якщо у вас тисячі людей, вона буде, ну, вона практична. Що скажеш ти, Одане? Я думаю, що варто читати, якби, цю книгу через те, що океари стали якимось певним таким же карго-культом в IT-індустрії. Богдан Кіт відповідає за нерекламну монетизацію в Tumblr як Head of Product. Разом з Коло допомагає ЗСУ отримувати іграшки, які наближають перемогу. Ми всі, якби, думаємо про їхнє впровадження, або люди, звичайно, нам кажуть, що там варто вашій команді, там вашій компанії запровадити океар. І я прихильник того, що, звичайно, якщо ти хочеш щось зробити, варто прочитати перше джерело. Так? Тобто людина, яка, якби, з'їла на цьому там собаку і знає, про що вона говорить, щоб визначити усі підводні камені, які можуть бути в процесі, а не просто прочитати якусь там одну статтю. Тому якщо ви хочете, якби, цікавитися цим інструментом і думаєте над його запровадженням, то 100% варто читати цю книгу. Навіть якщо у вас немає такої потреби, її все рівно варто почитати, тому що багато з цих правил вони також можуть використовуватись в особистому житті, да, в особистому плануванні. Крутяк, повністю з тобою погоджуюсь. Артем Биковець, Agile Coach та CEO у Simple Sense та Start IT. Останні 7 років допомагає організаціям покращувати процеси. Практикує Agile з 2011-го, а OKR з 2015-го. Пробує себе у стендап комеді і збирає кошти на фонди і ЗСУ з аджайлістів світу через ініціативу Agile with Ukraine. Бо працюючи там консультантом, допомагаючи різним організаціям, як великим банкам, так і невеликим продуктовим IT-стартапам, зустрічав вже не раз, що, типу, ми пробуємо робити океари, але щось вони нам не підходять. Ми там на конференції почули якогось доповідача, була цікава, надихаюча доповідь, і ми таки вирішили собі теж спробувати те, що він розказував, але от, ну, не виходить у нас цей кам'яний квітка, це не виходить, коротше, треба робити щось інакше. Про особисте життя я використовував океари для того, щоб поступово підвищувати відсоток використання рідної мови, як в побуті, так і в бізнесі. І наразі вже бачу перші результати. Я реально собі прописував там день української мови в родині, там перевести всі дитячу літературу, там мультики, які вони дивляться, побільше додавати туди мови. І це ще до лютого цього року. І, в принципі, воно непогано спрацювало. Що ще можемо додати? Це суб'єктивні наші думки, чому це варто. Ще трошки таких більш загальних думок, чому варто. Цю книгу рекомендує Білл Гейтс. В оригінальному видавництві на обкладинці прямо написано, що я особисто рекомендую кожному лідеру сьогодення прочитати цю книгу. Це просто must-have. Це бестселер. Вона вийшла 2018 року, вперше була опублікована і розлетілася якимось шаленим тиражем. Також передмову до неї написав Ларі Пейдж, Alphabet і Google. Сподіваюсь, ви знаєте, хто це. Якщо ні, погугліть. В його компанії можна, сподіваюсь, знайти відповідь про те, хто він такий. І також відгуки до книжки були написані колишнім CEO компанії Intel, операційною директоркою компанії Facebook, деканом Стенфордської бізнес-школи і автором книжки «Від хорошого до величного» Джима Колінза, яку я впевнений, колись ми також прочитаємо в рамках цього клубу. Це класна книга. Класна книга, згоджусь з тобою. От, це, відповідно, чому. Да? І давайте трошки поговоримо, що. Окрім того, чому, що ви можете знайти всередині. Книга описує
історію появи та розвиток такого фреймворку, як OKR – Objectives and Key Results – цілі та ключові результати. В дуже живому форматі, що я люблю в бізнес-літературі, коли це реальні історії реальних компаній, тут навіть фотки є людей, про яких розповідається, що мені особисто додало більше конфіденсу, що це не висмоктано з пальця і прикрашено заради книжки, а це щось більш схоже на істину і правду. Ну і, до речі, були навіть відчуття часом, коли читаєш ці кейси, що ти в продукті відчував ці зміни, коли ним користувався. Там про YouTube я хотів би потім, щоб ми з вами обговорили. От, і там, по суті, є розділ, значить, якщо на структуру ми подивимось, розділ про якусь суперсилу цього фреймворку і одразу кейс з конкретної компанії. Наприклад, там, що відбувалося з Chrome-браузером в Google. Потім інша суперсила фреймворку, і там вже про YouTube. Інша суперсила, там Intuit. І так далі. Це перша частина книги. Друга, після кейсів і суперсил, там описується, як, в принципі, змінюється сучасний світ і ведення бізнесу, які культурні зміни відбуваються в компаніях, benefits, всякі ці бонусні системи, системи розвитку персоналу також, як вони мають змінитися, з точки зору автора, звісно. І на десерт, от для тих, хто, знаєте, любить з книжки взяти саме головне, за вас це вже зробили. Там є вижимка на 15 сторінках, в принципі, якщо вам ці кейси не цікаво читати, ну раптом не знаю чому, або як шпаргалочку ви хочете до цього іноді звертатись, там є прям раз, два, три, чотири, п'ять, що робити з цим фреймворком, щоб його адекватно використовувати. Скажу чесно, коли я вперше зіштовхнувся з окіарами, це був 2015 рік, книжки ще не було, і ми зробили прям, ну, майже все не так. Якби ця книжка на той момент була, було б однозначно не так боляче, і ми тут за камерою трошки говорили, зараз гості також поділяться своїм досвідом. От, про автора. Хто він такий? Він вже 40 плюс років працює в венчурних інвестиціях в одному тому самому фонді. Зараз він є його керівником, CEO. А в 75-му році він починав сейлом в компанії Intel, де у відомого Енді Гроува, котрий на той час займався операційною діяльністю, на тренінгу внутрішньому почув про окіари і захопився ними так сильно, що далі понеслось. Що ви можете додати про автора? Чим він вас зачепив, вразив? От, Мені... Чесно, про нього не чула до цього. І якось здивувалося, що він був такий впливовий. Він же входить у список Forbes там, самих багатих людей. Тобто цей його венчурний фонд є дуже успішним. Ще теж про нього не чула. Його там Y Combinator, ми там про нього чуємо. А от якось він називається Клейнер Перкінс. Клейнер Перкінс, так. Думаю, якось я б не чула. Але він інвестував у доволі успішні компанії. Інвестували в Google, там... Твіттер. Твіттер, да. Тобто в нього дійсно є якийсь секрет, він відчуває. І ще він мені сподобався тим, що от ми не живемо в Кремнієвій долині, але як він описує, там, я того знав, він з Ларрі Пейджем спілкується, з тим, що в них там є так, як ми сидимо, і він там такий самий, да, і так трохи можна, він дійсно якась така впливова там людина, хоча може не дуже така популяризована, тобто не Ілон Маск, але... Да, це цікава думка. Він не ліпить з себе ікону і там на кожному кроці себе не рекламує, але фреймворк знають всі. Ну, не всі, але дуже багато хто. Да? Що ти можеш додати до цього? Ну, насправді я чув про Джона Доера давно. Там, я його ще фоловлю в Твіттері якийсь час. І, типу, зазвичай, знаєш, типу, мене просто, чесно сказати, було таке більш скептичне враження. Я думав, знаєш, як є англійської фрази, що Snake Oil Traders. Мені здавалося, що він якраз такий продавець там цієї змійної олії і намагається. Якби до кожної проблеми застосувати свій молоток, ага, да, типу, під назвою OKR. І тому, типу, я на OKR не мав ніякої там емоційної прив'язки до них. Я знав прекрасно про що інструмент. Я ніколи не читав книгу до цього, тому що якби мене не стояло такої там питання, да, там застосування цього інструменту напряму. Звичай, куди я вже приходив, там вже існували якісь інструменти, які були наближені до OKR-ів, або це були якісь проформи. І от зараз була хороша нагода, якби познайомитись, і мені здається, я просто трошки переглянув його позицію. Тобто він говорить чітко про це, що там застосовувати OKR в такому форматі, якому я там хочу, ви його застосовували. Він каже, що це гнучкий інструмент, і ваше завдання його адаптувати таким чином, який підходить саме вам, там згідно вашого контексту і ваших цілей. Тому я просто можу сказати, більш схильно почав ставитись до того, якби що він продає. Я думаю, що це дуже корисно там постійно говорити про одне і те саме і наголошувати. Тому що рано чи пізно це там буде мати якийсь позитивний вплив. І як ми вже тут, да, обговорювали до цього, що от, там, його наступна книга – це про climate change, про важливу тему, де він намагається стосувати якраз цей концепт до якоїсь суспільно важливої проблеми.
Так, це, до речі, цікаво. Що мені відгукується, якщо читати оці історії, вони ж також хронологічно розташовані. Mm. Що там спочатку прийшов до Гугла, потім про це дізнались в долині більше, почали кликати в інші компанії. Цим міні-тренінгом на півдня, де він розкриває всю суть фреймворку. От, я не навчився за півдня розкривати так, щоб люди впроваджували. У мене йде день-два зазвичай, ну хоча б день. От, бо скептицизм ще треба перемогти спочатку про це якраз олію зміїну. Але там видно, як фреймворк еволюціонував. Якщо подивитись, да, перші Objective and Key Results, от для вас, глядачів, розказуємо, що це таке. Ти ставиш якусь амбітну мету, і вона не має там відповідати прям по смарту, якщо знаєте, що таке смарт, да, там оця measurable частина, вона скоріше винесена в key results. І за рахунок ключових результатів ти можеш бачити, чи ми на вірному шляху до досягнення великої важливої цілі. І от перші OKR, які були ще в Intel, і навіть мали на той час назву згідно книги IMBO, да, Intel mm-hmm. Management by Objective, управління через ціль, вони були доволі розмиті. Тобто там не було прям цифри, якою ти чітко міряєш і можеш бачити, як циферка міняється. Якщо подивитись там те, що Uber зараз використовує, то у них там прям 95% викликів на відстані не більше, ніж N кілометрів, з стільки хвилин мають бути оброблені і машинка має бути надана. Тобто от, дійсно про адаптацію, але от книга дозволяє вам побачити, як змінювався світ технологій, світ продуктів і відповідно фреймворк еволюціонував разом з ними. Бо що я бачу, ми вже казали, що тут трохи є цього хайпу довкола океарів, він стає черговим там silver bulletом, які консультанти продають всім і вся, як agile той самий. Тому в мене є дуже чіткі асоціації, типу, всі хайпували, всім треба бути agile, тепер всім ще треба туди океар додати. Це біль. Ну, це робить великі консалтанці, да, там McKinsey, KPMG, Deloitte, вони приносять це просто одним пакетом. От agile маніфесту мені болить, бо його з 2001 року ніяк не адаптували, не апдейтили, нічого, ну, додатково не роз'яснювали, кажуть, ви просто нічого досі не навчились. Тут же інструмент еволюціонує і сам автор каже, що, будь ласка, це ваш компас в ваших руках, куди ви стромите, як будете користуватись, це ваша справа. Давайте трошки про унікальність цієї книги. Що, може, ви читали щось на цю тему саме про океари, бо я не читав, я знаю про існування ще однієї книги. І, або щось схоже про ціле стратегічне таке вирівнювання цілей вертикально-горизонтальне, як океар. Що можете сказати? Я маю досвід з океарами, тому що ми в компанії почали використовувати їх в 2018 році. Як виявилось, книжка вийшла в той самий час, але я, до речі, займалася прямо впровадженням там, в одній нашій команді. Ми почали з продукту і потім так поступово еволюціонували, дійшли там, до всієї компанії. Ми якби так знизу вверх почали. І коли я починала, то я зазвичай, чесно кажучи, гуглю статті. Я не починаю там прям з книжки вивчити, бо зазвичай, якщо чесно, нема на це часу. Ти там щось читаєш, я там підготувала навіть доповідь якусь, хоча по факту не використовувала океари, але нормально, воно якось вже для старту пішло. Тому якусь книжку я не можу назвати, це було більше статті. І саме цю книжку, вона в мене давно була куплена і скачана, але я прочитала перші там глави, наче зрозуміла, що там далі робити. І все. Попала на полиці. Да, і будемо робити. Бо вона, сама концепція OKR, вона наче така дуже, вона реально проста. Її можна швидко зрозуміти, але це не значить, що ти можеш її добре використовувати. Тому книжка класно, що показує ці різні купа аспектів, як використовувати, як ти казав, як змінити культуру, як змінити оцінку там, перформанса, от все, щоб воно реально вийшло. Тому про якісь інші книжки не можу сказати. І більше статті. Та я теж не читав книгу, яка б там давала якісь схожі інструменти, такі як OKR, але я читав книгу Енді Гроу High Output Management, там високоефективний менеджмент українською, де він частково говорив про там речі, те, що ти вже згадував, да, там менеджмент відносно цілей, менеджмент by objective, як він це називав. І він там більш в широкому плані розповідав про те, як там важливо здійснювати настанови там для людей або задавати якісь певні цілі. Вселяти якісь певні там натхнення через такі грандіозні речі, які варто досягати там в кварталі чи щорічно. Взагалі писали ще про нього книги? До речі, ну Енді Гроув це взагалі легендарна особистість, яка очолювала Intel певним часом. Потім і я саме з цієї книги про нього дізнався. Я думаю, блін, ти про менеджмент там щось розказуєш людям, і ти не знав про таку особистість, варто було б. І в цій книзі також є список рекомендованої літератури в кінці для додаткового читання. І тут згадується якраз книжка Енді High Output Management. І ще одна книжка по океарам Крістіни Водке Radical Focus: Achieving Your Most Important Goals with Objectives and Key Results, яка вийшла в 16-му році за 2 роки до Дойера. От кажуть, що непогано, але відверто не читав. Якби ти повернулась, мені цікаво, от в той 18-й рік зараз.
Ти б читнула книжку після того, як ти вже знаєш, що там всередині? Чи робила б так само? Так само. Так само. Чому? Я продовжую так само робити, да. І насправді, от чула таку думку, що бізнес-освіта, вона не має випереджати практику. Ага. Ти маєш перше попрактувати, зрозуміти, що щось не працює, в тебе має з'явитися це сильне бажання розібратись. І тоді, от я зараз читала цю книжку, і скільки це вже 4 роки використовуємо, начебто OKR, і я нарешті набагато більше зрозуміла, ніж аби я тоді читала наперед. Якісь проблеми, які в мене теоретичні, проблеми, які мені зовсім нічого не викликають всередині. І от зараз я читала, і прям в чат наш робочий скидала скріншоти, типу, ага, ось так це треба робити. І всі одразу розуміли, блін, точно ми ж цим там боремось. При цьому 70%, про що воно там. Про ці в кінці там є цілі такі більш схожі на KPI, є там в них обов'язкові і запальні, і закорінілі. Або ми завжди споримо, типу, що частина цілей можна чітко порахувати, як, приміром, там ревеню. Це не є зовсім прям такий OKR, який там має бути там, 100%, типу, це дуже амбіційно. І ми споримо, що не так. І тут я прочитала, кажу, все, можна не спорити, є рішення. Тому класно, ну, це окей, мені здається, не читати, почати, зробити, потім повернутись, почитати. Я точно думаю, ще раз її прочитаю там, через декілька років з новим розумінням ситуації. Прикольно. Це взагалі про освіту дорослих. От дорослі люди, оскільки вони вже мають певний досвід, вони теорію сприймають завжди з обережністю, скептицизмом, з позиції мудреця. Типу, та ладно, ну зараз подивимось. Ладно, з цим я згоден, це банально. Ні, це точно ні. От. Тому так, да, коли ти вже у тебе є інквайрі, у тебе є реквест на щось нове, запит, о, ось воно це слово, то ти можеш дійсно інакше це сприймати. Ти згадала про цілі амбітні, неамбітні. Для тих, хто не читав книгу, може не знає, що таке OKR. У нас ми будемо ще говорити про міфи, які довкола OKR-ів існують у нас в галузі, в тому числі. Да? Але я чув багато разів, що та що ті OKR-и, це ті самі KPI, тільки 30% зверху накинули, да, і можна не досягати. Да? Розкажіть, що там пишеться про ці амбітні, неамбітні, може, Богдан, ти? І взагалі, як ти використовуєш це, якщо використовуєш? Саме амбітні, неамбітні, які рекомендації з цього приводу? Ну, я думаю, там є спеціальний розділ в книзі, який присвячений, мені здається, якби такому менюалу по тому, як працює Google з OKR-ами, і в них є там розрізнення між закоріненими, так? Ну, якийсь, якщо чесно, типу, український переклад, він там міг бути б кращим, мені здається, він дуже дослідно. Там цікаві слова. Да, в деяких моментах перекладено, от, і це такі більш, скажімо так, стандартні цілі, які є в бізнесу, як business as usual. Так, так. А є цілі, які там... Планові, я їх називаю планові. Так, мабуть, планові, да, хороший, да. Більш кращий переклад був би цього. А є певні такі надихаючі цілі, грандіозні, мабуть, амбітні, які не обов'язково ти їх досягнеш, але вже на шляху їх досягнення і просто там вкладені зусиль, це буде щось круте і грандіозне. Мабуть, таких з хорошого прикладу буде, це, наприклад, там розповідається про кейс Сундара Пічая, який є нинішнім CEO компанії Google. І коли він приєднався до Google, там одним з перших, мабуть, там другий його проект, це був якраз запуск Google Chrome, всім відомого браузера, і в них була така амбітна, суперграндіозна мета там отримати 100 мільйонів користувачів, так, до якогось там року, мені здається, там до на початку 2010-х там, чи середина. І вони, якби не було шляху їхнього досягнення, так, типу цієї цілі, вона була дуже амбітна і грандіозна, але їм вдалося її досягти і навіть перевершити на той момент. І це, мабуть, такий хороший приклад. А є цілі по тому, наприклад, там, не знаю, оптимізувати конверсію на 5%. Так? Це якісь речі, які такі планові, тобто всі розуміють, що їх варто робити. Але сказати, що ти можеш ними надихнути команду. Це буде зробити вже, мабуть, набагато складніше, ніж сказати, що ми хочемо там перевернути енергосистему світу і там випустити найдешевший електромобіль. Так? І тут класно, от, коли ми обговорювали буквально вчора там, з продакт-менеджерами нашими, вони такі, так, дійсно так є. І це начебто люди розуміють, що ну, це дійсно треба зробити, але ми не проговорювали це отак прямо. Так, що це ну, прозоро, що це... Як вони, до речі, знайшла, вони називаються в перекладі закорінені і запальні. Ну, я погоджуюся. Запальні. Запальні окіари. Менеджер запальничка. І прямо от говорити, що це закорінений, а це запальний. І тоді всі розуміють, що ага, цей нам треба, бо закорінені треба 100% зробити, там не можна усі 70%. А запальні, ну так, да, вони такі більш ці. Бхаг, вони їх там називають в англійській версії, здається. Бхаг, big, що-то там, ambitious. Ambitious goal. Це, до речі, дуже частий такий паттерн, який я бачу в компаніях.
коли ми проводимо якісь тренінги чи навчання щодо окіарів, вони кажуть, так що, прям людям треба казати, що це амбітно? Я кажу, ну да. Так вони ж тоді її не будуть пробувати на 100% виконати. Кажу, чого? Ні, так вони будуть знати, що на 0,7 виконав і нормально. Я кажу, ну якщо ви наперед такої думки про ваших співробітників, то мабуть окіари це поки що не ваш фреймворк, бо там рівень культури корпоративної там відношень всередині, він вам не дозволить їм з повної міри користуватись. Мені дуже подобається метафора на тему цих амбітних цілей, да, цих пхагів. Я її почув від Максима Бахматова. Це Лідокол Бахматов, якщо пам'ятаєте, український камеді був, і він, крім того, там у нього є прикольний канал, і він радник мера був у нас в Києві. І він казав, що це як в спорті. От в спорті є таке поняття, типу, тягнуть носочок. От тобі вже трошки боляче, у тебе вже, може, ти на сьогодні виконав свою норму, але от спортсмени, вони там лишаються і ще тягнуться далі, там трохи на декілька міліметрів більше, там той самий Роналду, при тому, що у нього шалений подача там штрафних і так далі, він лишається і відпрацьовує там після і так далі. А інші спортсмени, які вже там купили собі Мазераті, вони їхали по барам, там, типу, в Долс і так далі, і от вони чогось не досягли, так нікуди не перейшли, крім Мінського Динамо, вибачте, це моя особисті болі. От, хто залишався, відпрацьовував, він покаже за результат. Але автор рекомендує не брати всі цілі амбітні. Він каже, ну це нормально, мати певний мікс оцих stretching goals, да, там, амбітних або надихаючих і планових. Тоді воно непогано працює. Так, добре, нам ще треба розіграти книжку, і ви, напевно, хочете її отримати. Я ще скажу, чого ще ви хочете її отримати. Ми тут, Віра знайшла тираж, всього 1500 таких, значить, примірничків існує, і ви можете стати власником одного з них. А, бачите, як ціна книжечки одразу росте. Ми навчились цього в другому випуску, коли говорили про книжку про переговори і набивання цін. Отак, якщо не дивились, подивіться також, підпишіться на канал, поставте вподобайку. І, значить, що вам треба зробити в коментарях? Вам треба написати свій окіар, який об'єднає нас до однієї великої цілі. Ми зараз тимчасово пріоритет, мабуть, цілі там екологічної чистоти цієї планети відсунули на друге місце в українців. На перше вийшла та ціль, яку ви всі знаєте, до якої ми прагнемо. І сидимо тут, значить, записуємо відео, поки там наші захисники нас захищають і захисниці. То напишіть от в форматі окіару певний об'єктив, як ви його бачите, які ключові результати будуть нам допомагати бачити, чи наближаємось ми до головної цілі чи ні. І ми разом з гостями студії оберемо, з моїми співведучими, значить, хто отримає книжку. Добренько. Давайте підемо трошки глибше і поговоримо про українські, значить, компанії, які вам знайомі. Ми, у нас у всіх є певний нетворк, там ми спілкуємось. Що ви чули від цих людей про окіари? Яка реальність? Да? Тут є прикольна така ютопія, скажімо, світу окіарів. Яка, значить, прагматична реальність в полях? Що ви бачите, що ви чуєте? Ой, це хороше питання. Ну, ми використовуємо. Ви? Так, і що? Блін, що люди? У вас є люди кажуть? Амбітні окіари? Так, звісно. Ви, який відсоток з них ви задоволені досягненням? Ой, коротше, взагалі, мені здається, в компанії завжди все одно існує ціль. Угу. Якийсь період до того, як ми перейшли на окіари. Угу. Я, до речі, навіть не знаю, чого ми перейшли. Я от намагалась згадати, я зовсім не пам'ятаю, що мене змотивувало. Ти ж була та, хто впроваджувала. Да, я намагалась згадати, я не знаю. Звідки ти підчепила цю ідею? Хто до тебе прийшов? Прям треба йти до гіпноз. Ага. Я не пам'ятаю вже. Але все одно цілі були. Наприклад, у маркетингу вони більш такі, ну там природні бути орієнтовані на цілі, і в них там чіткі KPI, бо там багато чого можна порахувати. Я більше з продуктового такого інженірингу, там по факту важче цілі ставити, і ми зазвичай мали мету дату, реліз додати, щось запустити, додати. Ну, в принципі, ціль. Угу. Да, вона вже по окіарам ну, не дуже є хороша, бо так. Треба ж йти далі, а навіщо ти це робиш, а як там, скільки користувачів скористається цим. Але ми так собі жили, і було, в принципі, нормально. І, до речі, от єдине, що я могла згадати, чому? Тому що в нас команда Кліномака, яка якраз перша була в цьому, вона просто виросла, і в нас постала проблема, як засинхронізувати декілька підкоманд. Бо окіари, вони роблять хорошу роботу, вони фокусують не тільки команду продуктову, вони можуть там великі організації, там, тисячі людей сфокусувати на одній цілі. Бо ми це почали, оце лебідь, щука та рак. Це у нас почалося, така класична стадія компаній, і ми вирішили цим інструментом то все вирішувати. От, тому, да, ми на рахунок амбітних цілей, та це шлях. Ми ще досі пробуємо, тому що от, буквально на цьому тижні закінчилось у нас цикл
окіарів на наступний рік, але вже для бізнесу. Ми перше робимо для бізнесу, далі функціональні і продуктові каскадуємо. От, тому і ми кожен раз, в мене таке відчуття, що ми все одно це не вміємо робити, щось же вміємо. І ти весь час щось зробиш краще, в тебе там кіари, наприклад, у нас біль є бінарні кіари. Тобто зробили, не зробили. Тобто, по факту, це не є, якщо почитати книжку, там є, от, до речі, поради, як це code smells, коли у вас OKR smells, типу, от, коли як ти розумієш, робити не варто. Щось, да, там дуже прям такі практичні поради, от там бінарні, то звідти. І у нас є такі, потім наступний цикл, о, їх стало менше, слава Богу. Там. От, тому ну, це такий шлях. Амбітних та є деякі. Про бінарні я також це спостерігаю. Мені здається, що на цей показник варто дивитись в динаміці дійсно від кварталу до кварталу. Якщо в динаміці у вас відсоток бінарних кіарів, типу виконали, не виконали, досягли, не досягли, зарелізали фічу, не зарелізали, стає менший, і ви все-таки вмієте робити більш ну, якусь шкалу, якусь градацію, там, не знаю, типу, провести 5 продуктових експериментів в цій фіча ерії з юзерами і отримати звідси там хоча б 2 інсайти, які підуть в продакшн і в продукті залишаться. Ну, типу, це вже буде краще, ніж просто там зарелізати новий workflow і поміряти, що сталося. Ну, ми поміряли, і що далі? Ну, поміряли, молодці, ми досягли OKR, да? Тому я би на це дивився в динаміці. Для мене це як спосіб еволюціонувати, адаптувати краще цей підхід, мабуть. Да? Як у тебе? Що люди кажуть? Люди бідкаються чи ні? Ну, те, що я часто помітив, що, звичай, якби до компанії хтось приходить, от я там спілкуюся з багатьма українськими стартапами, я навіть ходив на одну, не те, що ходив, це була така більш ситуативна лекція, де один там відома українська компанія на даний момент розповідала про те, як вона запроваджувала OKR. І це, звичайно, було там, хтось з інвесторів порадив, і вони замовили тренінг теж, типу всі, там, вся лідерська команда читала книги, прийшли на цей тренінг, потім він це розповідав, і вони почали це використовувати. Я думаю, насправді, що це хороша практика, тобто це впроваджує найкращі якісь способи там, менеджменту компанії да, там, в Україні. Тому що якщо взяти навіть кейс того, як Джон Доер це продав Гуглу, да, він там ще згадує про те, що він там сказав це Сергію Бріну, який один з співзасновників Гугла, і Сергій погодився, але там у Джона Доера є ще хороший TED-ток, можна його теж подивитися на тему окіарів, і він там каже, що він погодився з ним, тому що, ну, їм було по 22 роки. Вони просто не знали ніякого кращого способу, як менеджити свою компанію. Тому вони сказали, ну окей, мабуть, типу, Джон знає, про що говорить, ми попробуємо, як це працює. І мені здається, що схоже працює в Україні. Там хтось щось сказав, і вони думають, окей, це якась адекватна модель, тобто є якийсь в ній здоровий глузд, чому б не спробувати. Але тут так само є пастка, тому що я дуже часто бачу, там, от, наприклад, стартапи на ранній стадії. Вони хочуть взяти окіари там, і почати вже їх впроваджувати, ними працювати. Мені здається, що в цьому і полягає найбільша пастка. Тому що дуже часто в бізнес-літературі не пишуть, да, типу, для якої стадії компанії підходить цей інструмент. І люди думають, що вони підходять для всіх стадій. І нещодавно я там навіть бачив, це навіть безвідносно без книги, я думаю, це кілька місяців тому був такий твіт, там, твіт запитання в Твіттері, по типу, що ви вважаєте найбільш такою відомою конспірологічною теорією там, в світі технологій. І автор твіта написав, що моя, це те, що OKR це була така операція IPSO Google, по тому, як сповільнити інші стартапи на ранній стадії. Тому що в чому найбільша проблема? Тому що коли у тебе стартап там, до так званого product market fit, да, до того моменту, коли ти знайшов, що там, твоє рішення задовольняє попит ринку, це якраз питання в тому, чи взагалі ціль правильна, для того, щоб її переслідувати. Да? Тобто, чи правильно я поставив ціль взагалі. І OKR, звичайно, вони квартальні, як говорить автор. А на ранній стадії важливо робити якісь дуже короткі ітерації, там, тижневі навіть. І оперувати за OKR доволі складно, якщо у тебе ще немає розуміння того, яке рішення ти створюєш, або чим ти займаєшся. І от навіть там автор наводив приклад, мені це одна там з тих цитат, якою, мабуть, я не дуже погоджуюся, де він більше говорив, що там, судячи з нашого досвіду у Google, я б сказала, що OKR особливо корисні для молодих компаній, які тільки починають створювати свою культуру, і їм дуже важливо знати, там, в якому напрямку рухатися, і особливо, коли ти маленький і маєш обмаль ресурсів. Я думаю, що це не зовсім так, і ця цитата мені здається, належала Сьюзен Войціцькій, яка була CEO YouTube. Так. Якщо взяти, ну, YouTube не був зовсім стартапом там, на ранній стадії. Тобто в них була ося маса і підтримка Google. Google вже... їх купили. Так, це вже було після того, як вони їх купили, і Сьюзен якби прийшла в роль, там, коли в них вже була ця амбітна мета, там, мільярд. Далі, там, скільки вони мільярд купили? Годин перегляду на добу. На день, так. От, це була така амбітна мета, і вони були, можна сказати, на ранній стадії, але з усією підтримкою і ресурсами Google. Тобто це не
не той варіант підтримки ресурсів, да, які мають зазвичай стартапи на ранній стадії. Я, до речі, тут дозволю собі не погодитись, тому що там от в цій книжці була думка, що дуже важко окіари занести взагалі ідею цілей в компанію, якщо вона починалась без них. Тобто жила собі компанія, в принципі, як наша. І потім ми на якомусь році існування, а давайте цілі робити. І воно важко йде, важко. Бо люди не звикли так працювати. Важко. Я не звикла так працювати, ми по-іншому. І це дуже важко змінити. І тому я мала досвід окіарів там в одному такому сайт-проєкті, не дуже вдалому, але не IT. Ми там хотіли запустити таку арт-коворкінг. Угу. От, і через те, що там частина була з IT, і ми вже знали цей інструмент. І, знаєте, ж починаєш все, що знаєш, застосовувати. І ми, ну, 4 людини, тобто ми зовсім ще починаємо, ми, коли почали робити, ми формували окіари, бо нам на 4 було легше домовитись взагалі, а що ми, хто хоче з нас що в цьому проєкті? Як ми будемо успіх міряти? Бо все-таки, ну, на словах, ми хочемо успішну арт-коворки. А це що? Це скільки людей має приходити за день? Там, скільки заробляти? Угу. Ще щось. І я прям так тоді якось по-іншому зрозуміла окіари. Що вони можуть допомагати на початкових стадіях. Але тут відмінність в тому, що в мене вже був досвід. Тому я тут погоджуюся, якщо ти стартап, тобі все нове, і ти замість того, щоб робити діло, продукт свій, ти займаєшся окіарами, то так, краще обрати продукт і потім вже там. А якщо вже вмієш, то я б, мабуть, наступний починала би одразу. Тут, мабуть, це класична максима, знаєте, робити речі правильно, робити правильну річ. Да? Типу, це завжди такий вузький баланс. Я тут, мабуть, і погоджуюсь, і не погоджуюсь з тим, що ти сказав, бо тут є приклад Біла і Мелінди Гейтс і їх фондейшн, да, фондації, і вони хочуть позбутися, у них головний об'єктив – це вирішити проблему малярії в світі до 2030 року, якщо я не помиляюсь. І там про цей кейс розповідається. І я думаю, що тут також, знаєш, типу, market fit, чи вони знайшли, чи ні, є якась, типу, North Star, а далі у тебе, ну, є якісь люди, ти їх наймаєш, вони тобі там на початку року кажуть, там, ей, Біл, Мелінда, нам треба ще там 100 мільйонів баксів. Ти такий, а на що? Вони кажуть, ну як? Ну, щоб до 2030-го не стало малярії. Ти такий, ну ладно, на. В кінці року приходиш, кажеш, ну що? Вони кажуть, ну все, що запланували, зробили. А ми наблизились до того, кажуть, та біс його знає. І от вони, саме там Біл, чому він рекомендує цю книгу, він каже, що коли ми впровадили цей фреймворк, то у мене, як у інвестора цієї історії, з'явилося більше ясності і прозорості, clarity, transparency, типу, що там ще відбувається. І навіть на таких абстрактних рівнях хоча б вималювався оцей шлях і якісь проміжні ланочки, щоб можна було відчути, пощупати. І от, да, приклад, там ми в чотирьох щось робимо, це дуже хороший приклад, бо часто, якщо у тебе є ролі внутрішні, і хтось там відповідає за продажі, то він буде, ну, ганятися за контрактами і втюхувати часто повітря, як ми знаємо, да, типу, спочатку продай, потім ми це імплементуємо. І з іншого боку, вже існуючі клієнти будуть вимагати стабільності платформи і якості, і хтось інший собі поставить за мету, типу, нічого не знаю, закриваємо двері, не пускаємо сюди продавців, бо вони будуть в нас вимагати більше фічей, а у нас і так вже технічний борг такий, ми тільки платформу писати почали, можна вже з нуля починати. І я бачив такі стартапи, я думаю, всі ми бачили щось схоже, да? І це болить. Це болить, і я реально був от на такому івенті, коли ми вийшли на перекур в компанії, стояли, спілкувалися, до нас вийшов сейлів Нікіта і каже, блін, ви мене зненавидите, ну я тільки що підмахнув нам класний контракт, у мене стояв кіар, типу, я нічого не можу зробити, у мене стояла ціль, типу, в кварталі закрити один великий контракт з Enterprise рівнем. Ми кажемо, а чому ми тебе вб'ємо? Він каже, ну, у нас не весь той функціонал навіть передбачено в якихось родмапах, який їм потрібен. Ну, я так прикинув, плюс-мінус, мені здається, щось таке можемо їм зробити. І ми такі, ну, спасіба, чувак. Тобто у тебе, по суті, завжди, ти умовно кажеш, ви маєте більше продавати, вони кажуть, то маркетинг, типу, козли, вони нам не насипають нормально лідів в воронку. Маркетингу завишають якісь KPI і кажуть, так, треба більше трафіку. Вони такі, трафік? Пожалуйста, на. Все, трафік є, але конверсія дропнулась. Коротше, конверсія дропнулась, сейли такі, що кажуть, ні, ну продавати так продавати. Вони напродають якогось неіснуючого, потім, значить, у тебе розробка, інженіринг каже, ви що, з глузду з'їхали, як це взагалі все зробити, це не фізібл і так далі. Тому, мабуть, так, якщо у вас там двоє людей, у вас ви сидите в гаражі, їсте один бутерброд на двох, бо ви всі гроші ввалили в свою ідею, то, ну, не до океарів зараз. Але в цілому те, що там витримати квартал без змін, тут якраз, ну, він же інакше каже, що це нормально, якщо під час кварталу ти змінив key result, бо ти, ну, ти робиш,
емпіризм, да, inspect, adapt. Ти щось зробив, ти побачив, отримав фідбек, і ти такий, все окей, викинули цей один з кей-резалтів, він нам більш не актуальний, взяли інший. От коли у тебе таке до цього ставлення, то з ними набагато простіше працювати. Бо мені дуже подобається метафора, що OKR – це типу як навігатор. Ти йдеш по місту, ти виїжджав, думав, поїдеш там по швидкісному трамваю, а там були затори, і навігатор каже, поверніть направо. Ти такий, ну ладно, поверну. Є ж люди вперті, які типу, а, знаю я твоє, поверніть направо, я далі поїду. І став в заторі. Тому от OKR з точки зору підвищення адаптивності прийняття рішень по пріоритетах і стратегії мені подобається. Але, на жаль, я не часто бачив, щоб його в такому саме вигляді впроваджували. Що думаєте про навігаційну складову? Я, до речі, таку аналогію не застосовую, що коли пояснюю OKR, що ну, об'єктив – це доїхати до, приміром, Парижа мені треба. От коли таку подорож собі робиш, і не робити прям чітко, де я, чи буду я потягом їхати, чи там на літаку, чи ще якось, а просто в мене така мета, ну, ключовий результат може бути, наприклад, ну, там, обмежити собі бюджет, скажімо, чи час, ну, може бути якісь такі ключові. І все. А далі ти маєш оцю свободу змінювати. І в тебе починається така пригода. Тому що інколи в командах, от я спостерігала, і деякі особливо творчі особистості, вони сприймають, що окіари, то їх обмежує. Рамочка. Так, да, вже все нема що робити. У нас вже творча робота. Що ми будемо робити? І... Але в цій структурі окіарів в тебе купа свободи, як туди дійти. А ми є суть твоєї роботи. Все інше ми домовились. І ще от те, що ти зазначив, що все пов'язано, да, там маркетинг поставив одні цілі, а інженерія не знала. Це якраз така, на мій погляд, дуже сильна штука окіарів. Оця прозорість, про яку вони тут багато говорять в книжці, що обов'язково бути прозорим. Прозорі мають бути окіари і менеджменту, і всіх-всіх-всіх. Тобто вони не будуть працювати, якщо, наприклад, я тебе заставляю, так, пиши окіари, а сама, значить, не роблю свої і не показую. Якщо вони прозорі, кожного відомі, ти можеш зайти їх почитати, і тоді ти швидше бачиш оцю взаємозалежність, ви домовляєтесь, ви говорите це дуже усвідомлено. От прям проговорюєте, бо треба проговорювати. Це теж, до речі, там зазначають, що от суть, ну, проговорювати це вголос, бо нам інколи здається, що це очевидно, а це не очевидно людям. Якраз OKR – це такий інструмент комунікації. І ми, коли в комп'ютері робили OKR вперше в 2015 році, у нас спочатку була Excel-ка, ну, типу, спречит, у всіх туди доступ, прямо як у Google, ми цей тімплейт десь там хтось знайшов тоді. Все красиво, жовте, червоне, зелене, значить, все. Потім ми зрозуміли, що її ніхто не дивиться, поки не наближається планування наступного кварталу, чи тобі не треба щось своє оновити. І ми прийшли до того, це були доковідні часи, тоді люди ходили в офіси, уявляєте, всі бачили кожен день один одного, не тільки зустрічались десь там випадково на зйомках. І, коротше, що ми зробили, у нас був такий просто лист фліпчарту, на нього виписали всі ці окіари, і там була така шкала типу 0-100, і стікер рухали зліва направо, там ближче посували, якщо треба, і було блок такий для новин, типу, що такого відбулося, чому ця штука поїхала. І ми його повісили прямо над кавомашинами, щоб ти, коли йдеш там пообідати, випити кави, там щось ще, ти його постійно бачив. І от коли ми це зробили, ми прямо побачили дійсно іншу динаміку того, як люди на цьому фокусуються. Ми побачили, що люди за кавою обговорюють. Типу, о, прикольно, вам треба якась від нас допомога, там, інфраструктурна команда, наприклад, яка за платформу відповідала. Каже, ми бачимо, ви застряли. Вона каже, да, нам треба від вас зовсім інші там доступи і можливості, щоб ми це могли робити. І от таким чином воно може просуватися. Ти хочеш застосувати щось? Давай. Прикольно згадала цитату. Книжка. Одна з історій, так, книжка, наче ми читали. як казали, книга побудована в вигляді історії. Так. Історії реальних компаній, які просто цікаво читати, як це відбувалось. І в кінці книги історія Lumeris. Компанія була невідома мені, вона щось робить там в healthcare ніші американські. Оптимізовує витрати, здається, на охорону здоров'я для там, більш старшого населення. І ця історія дуже класна, бо вони в компанію починають OKR впроваджувати, коли вже все існує. І там плюс компанії з різними культурами. Там одна компанія медиків, інша айтішна. Вони один одного не розуміють. Вони описують, ну, що там відбувається, як змінюється культура. І тут розповідали про цю залученість, що ну, недостатній рівень, і що наприклад ці кварталу єдиний менеджер із персоналу бігала, подібно до Джека Рассела, кусаючи керівників за п'яти. І це дійсно так відбувається, як ти кажеш, щоб отримати оновлені дані до засідання правління. Бо засідання правління хоче почути. І люди заходили в програмну платформу, легко заповнили показники і цілі, сказали, от все, я це зробив. Вони встановлювали дати, ставили чекбокс, PowerPoint мало чудовий вигляд, але було не по-справжньому. Це якраз про це, і це такий, як
І так відбувається насправді. Так. Можна сказати, а, ну як вони так можуть? На практиці у нас теж таке буває. Ой, давайте, швидко, треба оновити. І театр океару. Типу, коли приходить головний режисер, всі на сцені відіграють свою роль, як на репетиції. А потім, ну я думаю, найчастіше, бо люди не відчувають оунершіпу за цей процес і інструмент. Це не їх, їм це скинули зверху вниз. Таке часто буває. А ти вже згадував про Chrome браузер. Які ще кейси тебе вразили в цій книзі, якими ти хотів поділитися і надихнути людей читати? Бо ми тут не тільки хочемо, щоб ми читали, ми хочемо, щоб більше людей читало. Це має принести якусь користь і задоволення як українцям, так і індустрії. От що до тебе ще такого з твого favorites з цих історій? Насправді мені дуже сподобалася історія Гугла. І це, до речі, стосовно твоєї аналогії про навігатор. Як на мене, вона трошки хибна, тому що навіть як Джон Доер тут десь записав, що, наприклад, сенс цілий ключових результатів, зрештою, полягає в тому, що PC працювали над потрібними речами. Так. Да? І я, типу, я більше це бачу, як, знаєш, типу, певні візуальні орієнтири. Ти вже досяг якогось певного етапу компанії чи команди, коли невизначеність вже менша, ніж вона була на початку, да? Коли ти взагалі нічого не знав, типу, який ринок ви будете завойовувати, який продукт ви створюєте. І тоді в цей момент ти вже, в принципі, розумієш, що ти хочеш там дістатись з пункту А в пункт Б. І як цей пункт Б приблизно виглядає для тебе, да? Там, наприклад, збільшити продажі. І океари — це якісь такі візуальні орієнтири. Тобто, свого роду такі рейлінги, да? От як ми їдемо в метро, спускаємося, це типу речі, які не дозволяють нам зістрибнути з ескалатора. Ми можемо, в принципі, зістрибнути, але ми якось по ньому рухаємося і розуміємо, які наші орієнтири є. І відносно цього вже далі якби, виконуємо, шукаємо якісь плани або якісь там проекти, да, які можуть нас привести ближче до цього пункту призначення. І навіть якщо взяти от кейс Гугла, про те, що ти запитував, вони теж його впровадили, мені здається, там було якраз опис того, коли вони вже приїхали в новий офіс, який раніше там належав Sun Microsystems, де було там 4 тисячі квадратних метрів, і вони займали лише 50%. Тобто це вже той момент, да, коли вони розуміли, що вони вже там на траєкторії гіперросту, вони вже, в принципі, розуміли, що вони знайшли якби product market fit, і їм треба була якась система для того, щоб вже організовувати цей ресурс людей. Тому що те, що правильно Віра якби підкреслила, коли в тебе є різні вже департаменти, от координація стає от ключовою проблемою. І це те, що ти говорив стосовно там культурного моменту. Мені теж сподобався кейс Лю Меріс, так? Лю Меріс. Так, компанія називалася. Тому що там якраз от показується те, що океари — це не пластир, який можна приліпити будь-куди, і він буде працювати. Треба зробити всю роботу до того, як впроваджувати цей інструмент, і щоб він був ефективним там. Забезпечити те, що у вас культура вже сприятлива для того, да, яка дозволить вам їх впроваджити. Як ти сказав, типу, що має бути відчуття ownership-у в людей, що треба відповісти на запитання, чому це важливо. Треба переконати executive команду, да, там, leadership, що цей інструмент має сенс, і що він дійсно там приведе компанію до якогось кращого рівня продуктивності, ніж той, який є зараз. Якщо ти отримуєш вже це таке модне слово, да, там, buy-in всіх цих стейкхолдерів, тоді можна сказати, що так, ми вже на тому етапі, коли можна впроваджувати там цей новий інструмент. Тому що люди, в принципі, розуміють, для чого ми це робимо. Там треба, от те, що вони говорять, да, про одну суперздібність, скерованість. Тому елемент скерованості, він є надзвичайно важливим тут. Тому це був такий мій, мабуть, улюблені кейси, да, стосовно того культурного моменту, аспекту. Кейс Гугла, потім, як вони взагалі виробили таку систему, яка ще досі працює на такому величезному масштабі, да, коли там в Гуглі працює десятки тисяч працівників, і це досі ще інструмент, який вони застосовують щодня. І це, до речі, теж цікавий момент. Я потім якось там загуглив додатково, що там Google зараз робить з океарами. І мені сподобалось те, що Сундар Пічай, він трішки видозмінив основне, якби відмовився, як ти кажеш, у вас є там бінарні, да, типу речі. Він теж трішки видозмінив інструмент. Якби Джон Доер говорить про квартальні океари, що вони найбільш корисні. Оскільки Google і його масштаб вже надзвичайно великі, вони визначили для себе, що їм більше має сенс встановлювати саме амбітні океари більш там в річному циклі. Тому що ми всі знаємо, там в них є Google X, та, був проект, який займався якимись муншотами, і там ну, квартальні речі, звичайно, працюють. І це теж, до речі, мені там цікаво було побачити, що багато людей з науки, які займаються саме наукою, R&D, вони критикують океари, тому що там якби дуже важко визначити взагалі ціль. Ти не знаєш, насправді, куди ти рухаєшся. Там. Знайти ліки від раку, да? Ну, це не зовсім досяжна ціль, тобі треба ще знайти спосіб, як поставити правильне запитання. І той фреймворк, який вони продають на противагу океарам, це, типу, створювати системи. Да? Тобто ти, наприклад, візьмемо там елементарний приклад якогось раннього стартапу. Розумієш, що твоя система — це якісь звички, які мають люди, які там засновники. І звички — це, наприклад, там, вміння швидко проводити експеримент. Ти розумієш, що якщо ви опануєте цю звичку і будете робити її постійно, то вона буде якось вас приводити там, далі рухати вас, як оцей маятник, да, який постійно рухається і все швидше-швидше крутиться.
Тому це такі, якби, да, інші точки зору, які теж показують, як там в різних середовищах океари можуть працювати, а можливо, їх треба буде змінити для того, щоб вони були більш ефективними. Хочу додати, ми говоримо про це, синхронізація департаментів. І один приклад, який мені сподобався, про піцу. Там є зума-піца. Ну, по-перше, простий приклад. Піца. Ще й приємно читати. І я, до речі, навіть не знала, що є таке, що вони там якось їдуть і прямо в машині роботи тобі готують піцу. І там, що вони за 5 хвилин тобі доставляють піцу. Там, в книзі було фото цієї роботи. Так, да, так. Да. Я навіть, чесно, навіть не знала. Там прикольна штука. Цікаво, чи вона смачна. І там був такий... Я люблю приклади з інших сфер, тому що якось то, простіше вибач, то вже з інших океарів. Вони забули про смак писати. Да, там да, головне, щоб швидко доставляли і рукам готували. Там ще був критерій, що вона буде здоровою. Там, здорово, до речі, про смак нічого нема. Швидко так, да, я ж кажу, і здорова. Це вони завтикали в океарі писати, тому це не їх оптимізаційна ціль. Може, а комусь не треба смачно. На що той смак? За тому, що воно здорово. Ковід переніс, то яка різниця. В принципі, так, для ковідних. Піца для ковідних. Півроку не відчуваєш смаку. Смакуй з нами. І, коротше, саме такий приклад, мені якось чи легше розуміти не з IT-сфери, а якихось інших, бо якось це прості речі, якісь візуальні. Про Ерон Баткус, провідний шеф-кухар. Він говорить про цю важливість, що от всі працюють над чимось одним, різні відділи. Що якщо я створюю нову сезонну піцу, не зможу робити на раз-два. Маркетолог має про це знати щонайменше за тиждень до старту. Потім фотограф. Дизайнер мусять зробити рекламні фото там, цієї піци. Це впливає на кожний відділ. Вебсайт, продакт-менеджера, технічну команду, мобільний додаток. ОКР тримають мене сконцентрованим і на вірному шляху. Вони гарантують, що я зроблю рецепт вчасно для всіх, хто на це чекає. Мій дедлайн вбудований в ключовий результат. Я чіткіше бачу ширшу картину. І то, наче очевидні речі, то читаєш, ну дійсно, треба ж раніше. Але в роботі ти фокусуєшся на своїй цілі, фух, зробили це останній день кварталу, а всі інші кажуть, ну і що, коли ми це встигнемо там маркетологи продати, описати, це ж купа потім роботи починається. Це такий простий приклад, але він підсвічує цю важливість. Дякую тобі за те, що ти поділилась. Дві штуки, які мене торкнули, це історія про краш, це з чого все почалося в компанії Intel. Я її розповідати не буду, почитайте самі. А от про YouTube мене прям взагалі, я кайфанув від цієї історії. Їм ставили амбітну ціль по кількості годинопереглядів на добу. І кожного року вона зростала. Ну, умовно, я там зараз всі цифри прям не пам'ятаю, але там умовно тобі сказали 500 мільйонів годин на добу. Вони там ледь не вмерли, під кінець року досягли 350 мільйонів, там вже 70% плюс-мінус, але трошки не дотягнули. Кажуть, ну нічого, наступного року доб'ємо, їм кажуть, тепер 700 лямів. Вони такі, це ж двічі більше, ніж минулого року. Ну, будемо пробувати. Пробували, знову у них там не дотягнуло, там 500 чимось вийшло там. І вони кажуть, а тепер мільярд. І ця CEO, вона каже, все, мабуть, я не той CEO, що потрібен цій компанії, я не знаю, як її привести до тих результатів, і не веду з тією швидкістю, яку від мене очікують інвестори, так? І їй кажуть, давай, спробуй ще раз, просто, мабуть, вам треба, ну, якщо ви не встигаєте з тим підходом, з тією ідеями, з тією візією, яка у вас є, пробуйте робити щось інакше. І от, що вони зробили інакше, вони обрали там інші критерії для пошуку, да? Тут є прикольна штука, що, як вони пишуть, тема листа була час перегляду і тільки час перегляду. Це те, що ми маємо робити. Це був заклик переосмислити те, як вимірювали успіх. За інших рівних умов наша мета – збільшити час перегляду відеороліків. Для багатьох в Google від цього тхнуло єресю. Тобто співробітники Google, які складали там ядро співробітників того YouTube, який перенародився, вони будували систему інакше. Що вони пишуть? Пошукову систему Google розробляли як комутатор, щоб якнайшвидше перевести вас із сайту до вашого місця призначення. Збільшення часу перегляду суперечило цілі його існування. Ба більше, час перегляду був негативним для кількості переглядів, критичного критерію як для користувачів, так і для творців. І останнім, але таким само важливим, було те, що оптимізація часу перегляду, принаймні на початку, потребувала значного фінансування. І от вони тут наводять приклад про, якщо ти, наприклад, не знаєш, як зав'язувати краватку, а це моя історія, і ти кожен раз це шукаєш в Гуглі, то Google має тобі, як вимога меншу кількість кліків, показати найкращий варіант, як зав'язувати краватку. Тобто з першої бажаної видачі, з першого кліку ти маєш відкрити і бути задоволений. А в YouTube принципово вже інша з'явилася метрика, якою міряють успішність продукту. І це кількість хвилин, скільки ти подивишся. І от вони задають тут таке питання. Яке відео має побачити в пошуці YouTube користувач першим? Там двоххвилинне, де дуже детально і зрозуміло зав'язується краватка, чи 15-хвилинне?
хвилинне, але дуже веселе, цікаве, там, з розповіддю, які краватки існують, хто я такий, чому треба вчитися у мене зав'язувати краватки. І от весь цей інтертеймент, який змусить тебе 15 хвилин подивитися, навіть якщо тебе не навчать в кінці, як її зав'язати. І от для них це було контрінтуїтивно на початку, і тому алгоритми працювали на те, щоб дати тобі швидку відповідь на твоє питання за 2 хвилини, як її зав'язати. І тому вони не могли пробити оцю стелю в мільярд годин. І коли вони змінили підхід і таки почали нам, може це не всім подобається, але підсовувати спочатку довгі і затягуючі відоси, да, і подовшувати нашу сесію перегляду, то вони досягли тої мети, якої прагнули, змогли досягти нарешті цього мільярду переглядів. Я прям обожнюю цей приклад, і мені стало зрозуміліше, що змінилось цим Ютубом, бо я його пам'ятаю ще тим, який завжди з першого разу ти шукав, ти знайшов, ти подивився, ти пішов. А тепер ти такий, так, ой, а що там ще котики, котики? І завжди ото до тих котиків все сходиться, да? Угу. А так, зараз бідний Google їм ще етичність треба, ну як не бідний, це правильно, етичність враховувати, пропагандистські відео, я думаю, в них зовсім інші зараз ці мірила, як, яке тобі відео показати. Є певні челенджі, так? Цікаво подивитись їх зараз, так. Да. Це насправді дуже крутий кейс, типу, мені теж він сподобався, і те, що ти кажеш про етичність, там теж було, знаєш, типу, в додатку, де вони говорили про те, що іноді навіть в них стояв оцей OKR, знаєш, там, збільшити кількість, тривалість переглядів, а не обов'язково кількість переглядів. І в них була така теж дилема моральна. Тобто там були відео, які були дуже клікбейтові, як під назвою, наприклад, «Погані батьки», де там дитина сиділа на електроплиті, умовно. І ця штука була клікбейтова, але це вона дуже, якби, ну, така, можна сказати, для декого може бути неетичною, і вони штучно виключали ці відео з пошуку. Таким чином, там їхня середня тривалість метрика впала, здається, на 0,2% саме через це рішення, тому що вони все рівно тримали. Це таке поняття дати у цих, типу, метрик здоров'я, хелс-метриків, що треба якісь, мені здається, він теж там згадує про системи, які мають там важелі і противажелі. Це, здається, те, що Andy Grove казав, да. Треба завжди балансувати і розуміти, куди ти рухаєшся, але не завдавати шкоди якимось іншим теж важливим, можливо, навіть не дуже функціональним речам. Так, це корисна штука. Ми вже підходимо до завершення цього випуску. Остання, мабуть, маленька, коротко, якщо можемо, що хотілося б зачепити. Що люди найчастіше не так розуміють про окіари? І роблять не так в полях, що могла б їм допомогти вирішити ця книга з вашого досвіду, спостережень, щоб ви відзначили. Якісь misconceptions, misunderstandings, да? Міфи про OKR, які можна пофіксити читанням цієї книги. Ну, я можу почати. Я думаю, що це, мабуть, трішки пригукується з тим, що я вже сказав на початку, що OKR — це незамінник усіх речей, які мають слідувати перед тим. Наприклад, це незамінник стратегії. Це незамінник там, взагалі визначення того, що важливо у вашому бізнесі. OKR — це вже просто інструмент, який дозволяє вам всі ці, якби, артефакти запакувати в якийсь зрозумілий фреймворк для того, щоб консолідувати загальні зусилля компанії і там команди, і вони вже будуть працювати там заради досягнення якоїсь конкретної мети. Ось для чого цей інструмент. І дуже часто те, що я бачу, що люди просто його сприймають як замінник усього. Да? Там, типу, ми зараз впровадимо OKR, нам не потрібна стратегія, тобто у нас просто є план там збільшити ревеню. Але ми не проговорили те, типу, які продукти ми будемо запускати, які речі взагалі важливі, які, типу, сектори ми будемо рухатись. Тобто ця робота все рівно має відбуватися, і OKR — це вже просто якби доповнення до цієї роботи. Питання, звісно, можна всю книгу прочитати. Дві в мене думки. Перша, от в кінці книжки, та це практична частина, яка є корисна. Я б, може, для когось навіть починала з неї. Ніж цієї прям історії. І тут є класичні помилки та пастки при написанні OKR. Тут є на одну сторінку, я не дві, вибачайте, 5-6 пасток. І от можна їх перечитати і зрозуміти. Там от халявні OKR. Яка твоя улюблена з цих 6 пасток? Халявні OKR мені подобається. Ну, це класно, да. От, дуже ми говорили про KPI і накинути зверху 30. Ну, які дуже легко досягти, і такий не дуже сором'язливі і так далі. Ага. Можна це прочитати, якщо щось знайдете. Знайдете точно, я вам обіцяю. А от яка коротка, що допоможе? От коли з будь-яким інструментом, навіть якщо взяти там молоток, з приміром, то його ж можна по-різному використовувати. Так. Хтось майстерно, хтось пальці б'є собі і нічого не виходить. І з окіарами та сама штука. І тут на початку книжки є одна фраза, яку я винесла, і прям теж вона так тверезо дивишся на це, що OKR не є срібні кулі, вони не зможуть замінити тверезе судження, сильне лідерство, бо тут реально хто застосовує лідерство, потрібно, та творчу атмосферу на робочому місці.
От, але за наявності цих основ OKR можуть піднести вас на вершину гори. Щоб люди інколи думають, що OKR очікують, що вони вирішать всі проблеми. Ну, да. А це ж тільки одна частинка цього пазлу. Команди, лідерства, там, стратегії, ну, купи всього. І це книжка допоможе якось більш широко подивитись на роль цього інструмента, бо дуже багато варіантів використання описується в історіях, тому... Отак би я радив. Дякую. Ви класно покрили концептуально-філософську складову. Я тоді додам до другої прагматично-структуральної штуки. Мені здається, що багатьом було би корисно це до додаткових джерел ці в кінці, котрі підсумки якраз і описують структуру фрейворку. Те, що казав, за 15 сторінок ви можете все дізнатися, як завжди. От, тут є така класна штука, як типовий цикл OKR. І він розповідає, як прям покроково, коли починати їх планувати, і як не завтикати оце горизонтальне вирівнювання між тими самими умовними operations, marketing, sales, engineering і так далі. Що не так, що ми зверху вниз спустили, от вам цілі бізнеса, ви там напишіть свої кей-резалти, а потім я прийду і з вас спитаю. Бо це дуже популярний misunderstanding з мого досвіду такий, що типу, ми бордою директорів вирішили, ми їм відправили і дозволили їм самим поставити собі ключові результати, бо в цьому вже полягає їх автономність. Вони самі вирішать, що вони будуть досягати, а ми їх почеленджимо і потім заапрувимо. От не зовсім. Ви маєте зібрати ще невеличку страцесію, дати їм між собою поторгуватись, хтось комусь, скоріш за все, якісь інтеграції, там якісь залежності будуть між цими відділами і департаментами. Так? Ну, тут якраз є дуже просте на одній картиночці, тут намальовано степ-бай-степ, коли ви це робите, навіть написано в листопаді, там, почали думати, між листопадом і груднем, десь всередині, колективне обговорення річного, квартального, між груднем і січнем, повідомте загальні OKR-кампанії на наступний рік, потім повідомте команді на перший квартал і так далі. Оце може пофіксити одним слайдом багатьом людям певну біль. Там прямо таймлайн намальований, прям така лінія. І я зробила скріншот, кидаю ребятам, кажу, ми по книжці йдемо, у нас якраз листопад, у нас готові. Ми самі до чого прийшли імперічним шляхом. Так, фух, типу, нормально, як книжка каже, знаєте, все одно ж. Красавчик. Насправді крутий момент, що книжка насправді дуже практична. Так. І вона, ну якби, там є теорія, зрозуміло, але ти можеш її прочитати і завтра піти щось спробувати. Особливо кінець. Я би чесно, от якщо, ну, як читати книжку, то я би частину історії, на мій погляд, їх можна пропустити. Можна там одну прочитати і перейти, якщо от починаєте, і далі кінець краще почитати, а історії просто почитувати, вони коротенькі, просто так ввечері, іноді. Да, іноді да, я, чесно, скіпав. Коли перший раз читав, я скіпав деякі. Мені не цікава була компанія, я не знав того продукту, того ринку, я такий, ну не заходить, потім повернусь. Там про Гейтсів я перший раз скіпнув, чесно, мені не дуже було зрозуміло. Ну, да, да. Другий раз прочитував, пройшовся. І давайте тоді, чи виправдались ваші очікування від книжки? Да? Наскільки от ви коли думали, що будете її читати, і от зараз? Там ви скоріше за чи проти те, що це була хороша інвестиція вашого часу. І одразу можна тоді оцінка, знаєте, як на Амазоні там ти ставиш від 0 до 5 зірочок. Скільки б зірочок ви поставили цій книзі? Я би поставила, ну, доволі високу оцінку, бо я довольна витратою часу. Насправді небагато, вона швидко читається, дуже легко читається. І класна структура оцих коротких розділів. Я от виділяла ввечері просто там. Прочитаю розділ, там щось 20 чимось, можна так швиденько йти. Тобто по окіарам її читала? Типу того, так. Да. Тому на затрату часу десь на 4, ну 4, я б сказала. 4 зірочки. 4 зірочки. Ага. От, вона виправдовує, от якщо дивитись назву, от я її прям перед очима бачу, міря важливо, дійсно ви зрозумієте, чи важливо міряти важливо, так звучить. Що таке OKR? Дізнаєтесь, а от про проста ідея зростання в десятеро, ну це мені, чесно, не зовсім про це ця книга, якщо так казати. Ну, та. Якісь претензії. Да, це якийсь клікбейт. Клікбейт, да. Проста, от прям дуже проста. Ну, ні. Тому я раджу. Точно раджу. І насправді вже скидала декільком людям, читаючи. Вони такі, що ти там читаєш? Кажу, на, тобі. Читай, коротше. Дякую. Я тут трохи влізу, бо мені зрезонувало твоє. Ви розумієте, що важливо міряти те, що міряти важливо. У нас є один там в українській PM-тусовці на конференціях спікер проактивний, який всі доповіді про окіари. Назва доповіді міняється, контент не дуже. І він розказує, що ні, ну тут просто розумієте, це ж Гугли, Фейсбук і Ютуб, ви ж не такі компанії. Тому забийте на те, що написано у Джона Дойера. Мені взагалі цікаво слухати, коли людина, знаєте, венчурного капіталіста в топ-100
Forbes, який 40 років працює з цим фреймворком, допоміг всюди його впровадити, каже, забийте на те, що він пише, воно в Україні працювати точно не буде. Я знаю краще, я написав свою книгу, ну то таке. І у нього якось, я був на доповіді онлайн, в онлайн-конференції, слухав, йому задають Q&A-сесія до доповіді питання. От підкажіть, будь ласка, пане спікер, як експерт, коли варто впроваджувати окіари, а коли не варто? І він робить просто фантастичну відповідь. Я собі записав, і з того почався мій шлях. У мене є рубрика в Ютубі «Топ-консультант», там, де я стібу такі штуки. І він, знаєте, що він вивів? Він каже, тут все дуже просто. Ви маєте сісти і подумати про інструмент, в якому саме випадку він буде для вас корисний, а де ні. Якщо відчуваєте, що буде корисний, то варто використовувати. Якщо ні, то не варто. І з абсолютно серйозним покерфейсом отак каже. І людина, яка задавала питання, вона така, дякую, дуже допомогло. Мама рідна, я був такий радий, що це онлайн, що я можу зам'ютитись, виключити камеру і полежати обличчя на клавіатурі, ну це прям топчик. Тому, знаєш, типу, ви ж нарешті зрозумієте, що міряти важливо те, що важливо міряти, це ще норм. Я візьму у тебе цю цитату, якщо ти не заперечуєш, можливо, її якось перевикористаю в майбутньому. Але так, да, про просту ідею в 10-ро це точно то. Що, яка твоя оцінка? Я теж поставлю 4. 4? Так, я думаю, що книжка, Віра згадувала про те, що вона коротка, я думаю, що вона для того, що вона пропагує, вона навіть трошки довга. Угу. І от стосовно кейсів, у мене теж таке було враження, от там був кейс Муна. Да. Я теж не знав про продукцію, але буде цікаво почитати. Тому що фаундера просто, жінки-фаундерки, цікава історія про те, що брат хворів аутизмом, як вона вирішила проблему, яка була важлива для неї. Але я нічого не зрозумів, як окари допомогли їм досягнути того результату. Там просто було згадувалося, що от вони напрацювали в Гуглі, потім вона впровадила окари, і в них все вийшло, а як вийшло, я так і не зрозумів. І це теж говорить, що там ці кейси надзвичайно можна пропустити і, мабуть, знайти в інтернеті більш цінні, де компанії реально впроваджували, на які вони там напорювалися проблеми, да, які мали там підводні камені. І, мабуть, в Україні можна почитати багато, я думаю, статей там з нашим релевантним контекстом, тому що все рівно є якийсь культурний момент. Так. Да. Це, мабуть, буде більш цінно. Але б я дійсно читав якраз оцей кінець, він супер важливий. Я думаю, теж варто почитати його перед цим. І, тобто, оцінка 4 просто виправдана тим, що там трошки є води в кейсах, і в тому, що є там деякі, наприклад, суперечності, які я трошки, вони мені між собою не співставлялись. Наприклад, він говорить про те, що там за океари не можна винагороджувати, а потім наводив приклад Краш, де в Інтелі людям давали поїздку на Таїті, якщо не виконували план. Досягнути. Так, і це, типу, виглядало трішки. Ну, я розумію, що це різні часи, типу, різні аспекти, він більше це проводить як приклад, але це теж якісь, типу, речі, які говорять про те, що немає. Якби, як ти правильно зауважив раніше, якоїсь рівної кулі, так, як їх застосовувати. Все рівно треба адаптувати їх під себе. Дякую. Да, не використовувати окіари як єдине джерело вирішення бонусів та performance evaluation. Це найгірше, що ви можете зробити, бо і воно працювати не буде, і все інше поламаєте, що у вас працювало раніше. Як ви бачите, 4-4, я, чесно, вліпив би 5. Це дійсно одна з моїх улюблених книжок. Я її вже популяризую, скільки вона є. У мене, чесно, каюсь, була PDF-ка, яку я шарив, але вона російського видання, російськомовна, немає, що їм заробляти гроші. Україномовну ми не будемо безкоштовно шарити, її треба купувати в магазинах, підтримувати українське книговидавництво. Так от, нас там два перші випуски критикували, що, ребята, це книжковий клуб, а ви що не прочитаєте, кажете, книга фігня, витрачений час, прочитав, ну, пару інсайтів, але в цілому вона того не варта. Нарешті у нас є книга 5-4-4, непоганий скор, так що ми ваші коментарі читаємо, ми на них реагуємо, дякуємо, коментуйте ще, пишіть, як у вас з окіарами в компанії, як вам книга, чи прочитали ви попередні три, які були в перших трьох випусках, і я вам розкажу, що ми будемо читати наступного разу. Наступного разу буде книжка «Спринт», також дуже відома і популярна, Джейк Кноп з Джоном Зирацькі і Брейденом Ковіцем. Це про те, як зібратися і за тиждень прям нагенерувати крутих-крутих штук. Мабуть, от для того етапу, коли ти шукаєш свій market fit, та, оце кажуть зарано наші експерти, а оце, мабуть, в самий раз. Прочитати разом, мабуть. Знаєш. Можливо. Так що, якщо ви хочете, коли ви дивитесь ці випуски, розуміти, що про що йде мова, а не з наших якихось уривочків, то починайте читати разом з нами, і тоді, коли воно вийде в ефір, ви вже будете в контексті. Дякую вам за цікаву бесіду сьогодні. За вам, якщо ви додивились до цього місця, навіть на X2, але додивились, теж респект і уважуха. Читайте книжки, підписуйтесь на каналчик, там вподобаєчки, коментарі, всі діла. До нових зустрічей. Пока-пока. Дякую. Супер. Дякую.